батьківські поради. Почуття – це наша суперсила. З дитинства у більшості сімей не йшлась річ про почуття. Були такі моменти, як «що я маю зробити?», «що я зробив?», «що я буду робити?», «що ти робив у школі?», «що ти будеш робити завтра?». Нас не вчили розумінню почуттів, як проявляти почуття. З дитинства ми маємо пояснювати своїм дітям, що таке почуття, які є почуття, і що всі почуття хороші. Немає поганих почуттів і немає хороших почуттів. Є приємні емоції, а є неприємні емоції. Проте почуття однозначно всі хороші для нас. 7 базових емоцій по Полу Екману. Радість, здивування, печаль, гнів, відраза і презирство. У кожного з цих почуттів є певні, ми можемо відчувати радість, ми можемо відчувати ейфорію, ми можемо відчувати суперрадість, ми точно так же ми можемо відчувати відразу, і ми можемо відчувати злість, біль, смуток. Всі емоції насправді хороші, і всі ми можемо відчувати. Ребенка нужно учить выражать свои эмоции, потому что в дальнейшем ей будет легче адаптироваться в обществе. Как это делать? Мне кажется, нужно побольше с ребенком разговаривать, интересоваться ее эмоциями. Например, если она сердится, то спросить, почему ты сердишься, то есть побольше с ней разговаривать. Сердиться и обижаться – это нормально, потому что она выражает свои эмоции. Когда, например, она веселится очень, это тоже хорошо. Поэтому я считаю, нужно с ребенком разговаривать, объяснять ей, учить ее выражать свои эмоции. Так, а вже ж потрібно, щоб він виражав свої почуття. Це залежить його і емоційний стан, і взагалі поведінка. Це, як на мене, хороша риса характеру. І я думаю, багато батьків стараються своїх дітей виховувати, щоб вони висловлювали свої почуття, чи то негативні навіть, агресивність, це для дітей свойственно, так сказати. І так само, як і любов, і повагу. Залежить багато чого від батьків, тому що діти дивляться на сім'ю, на поведінку тата, на поведінку мами, на любов. І навіть якщо якісь суперечки у батьків, все одно дитині треба пояснювати, якось її, так сказати, притягувати до цієї історії, тому що щоб він розумів, що потрібно вибачатися, і щоб потім не наступати, так сказати, на ті самі грабельки, щоб він свою поведінку нормально, так сказати, сприймав. Потрібно дітям проявляти почуття, вони з маличку навчаються відчувати. Вони мають знати з маленького, як це любити, як поважати, що з маленького вони мають поважати старших. Вони мають вміти це робити, тому що вони, коли підростають, вони не знатимуть, що таке повага, і дитина буде розгубленою в людях. Тому вона має знати про добро, про зло, про любов, про повагу, про всі почуття. Дуже важливо проговорювати з дітьми свої емоції і казати, що це нормально. Проговорювати те, що дивись, зараз ти певно зла. Це можливо через те, що ти хотіла з'їсти цукерку, але я тобі зараз її не дала. На жаль, ми проговорили це до того, ти знаєш, що тобі зараз це не можна, я розумію, тобі прикро через те, що зараз ти не можеш її з'їсти, але ми з тобою так домовилися. І те, що ти злишся, це нормально. Відмова
це також нормально для дітей. І це не означає, що мама погана в цей момент, і дитина має це розуміти. У нас в сім'ї, як прийнято, як мама старається виховувати, то, по-перше, прикладом, і я постійно говорю. Ми і до садочка, і лягаємо спати, і в машині. Я все і проговорюю, показую. Власний приклад. У нас в сім'ї власний приклад. Тим самим навіть допомагати людям, літнім людям. Як приклад, ось недавно ми йшли по вулиці, йшла літня бабуся з паличкою. А знаєте, держала мішечок, важкий мішечок, за спиною тягнула. Я спросила, в мене рік Мішеньки і ще 4 рочки Захарчику. Допоможемо бабусі донести до будинку, нам по дорозі. Він мама. І всю дорогу питав, а чому ми допомогли? А що так потрібно? Кажу, а вже ж треба допомагати, бабусі ж важко. Важко. І ще ж показує, ой, як важко. Достукатись до дитини, треба розмовляти, присісти до дитини, подивитися в очі, зловити цей контакт з дитиною. Дитина має звернути на тебе увагу в першу чергу, подивитися в очі, так, вона чує, тільки тоді треба розмовляти з дитиною. Рахунок поведінки його, що він щось неправильно зробив. Ну так, всі помиляються, всі мають право на помилку. Дуже важливо пояснювати дитині, що злитися – це непогано, що це притаманно всім людям і що це зло треба виплеснути з себе. Там покидати подушки, покидати м'ячика, чи помалювати, сісти, заспокоїтись, взяти себе в руки, налаштуватися на кращу хвилю і перевести свій гнів на щось хороше. Якщо дитина живе в сім'ї, который ребенка заставляют подавлять свои эмоции, в дальнейшем ребенку будет очень трудно, потому что он не сможет справляться со своими эмоциями. Поэтому я считаю, что родители должны показывать свою любовь ребенку, разговаривать. Например, мама и папа должны ни в коем случае не ссориться перед ребенком, потому что ребенок будет видеть это плохое отношение и в будущем тоже начнет проявлять плохие эмоции в сторону других людей. Нужно постоянно ребенку объяснять, показывать на своем примере, что нужно хорошо обращаться к другим, и тогда люди к тебе тоже будут относиться хорошо. Важливо дуже батькам навчити дитину виражати свої емоції. Нам буде краще спілкуватися з нашими дітьми, коли вони будуть вміти виразити себе, і ми зможемо зрозуміти дитину, і ми зможемо зрозуміти, як йому допомогти в цій ситуації. Має бути довіра батьків, дітей до батьків. Він має вірити, що його тато, мама люблять, яким би він не був, і яка б ситуація не була, він має довіряти батькам, батьки йому завжди допоможуть. Мой совет для родителей, что нужно учить детей выражать свои эмоции. Нужно с детьми побольше общаться. Когда ты начнешь общаться с ребенком, он начнет тебе доверять и научится выражать свои чувства и эмоции. Потрібно навчати дитину виражати свої емоції, свої почуття, і це дуже важливо. Це в подальшому житті допоможе їм в житті, в спілкуванні з людьми, в спілкуванні з дітками, також сказати і «я люблю тебе», «я пишаюся тобою». Для дітей це дуже важливо, так само, як і для дорослих, в принципі. Ну, для дітей це дуже важливо. І потім в подальшому вони так само будуть віддячувати, так сказати, взаємністю людям. І я думаю, що батьки зможуть собою пишатися в цей момент, коли дитина зрозуміє, що десь вона не права, десь вона вдячна. Треба доносити те дітям, що
попросити про допомогу – це нічого страшного. Подякувати за це. Даже це хай буде якась така малесенька якась робота пророблена, да, ним, наприклад. Але потрібно казати дякую, казати допоможіть, це нічого страшного тут немає. І всі люди, так сказати, всі дітки мають на це повне право.